Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. На 10 днів призупиняє діяльність оздоровчий табір «Салют», в якому на початку місяця отруїлись діти. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві подружжя фермерів у селі Висунськ Березнегуватського району. Сьогодні у Державному архіві Миколаївської області презентували перші результати роботи над проєктом «Історія Миколаївської області 60-70-х років 20-го століття» у кіно та фотодокументах. Призупинення діяльності на 10 днів до 15 липня включно. Остаточний висновок перевірок оздоровчого табору «Салют», в якому на початку місяця отруїлись діти. Офіційною причиною отруєння стала вода, однак в ході перевірок стали відомі нові подробиці. Невідповідність нормам за мікробіологічними показниками виявили в йогуртах з полуничним наповнювачем. Про це телефоном повідомила начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Інна Дергач. Прийнято таке рішення, що вода не відповідала нормативам, які визначені в державних стандартах. Тому зараз там проводиться робота з цього напрямку по вирішенню і приведенню у відповідність. Було проведено відбір проб, це і шніцель смажений, йогурт, масло вершкове, філе куряче, рис овочами, овочі, ті продукти, якими харчувались діти і могли привести до отруєння. Надійшли результати лабораторних досліджень, які нам показали, що в йогурті йогурт не відповідав за мікробіологічними показниками. Це 409 колоноутворюючих одиниць при нормі не більше 50. І за органолептичними показниками в йогурті відчувався сторонній запах пліснєви і насичений запах наповнювача. В зв'язку з цим було прийнято рішення і головним державним інспектором призупинена робота даного дитячого закладу на 10 днів, тому що відповідно статті закону України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти головний державний інспектор припиняє роботу на 10 днів. Якщо всі недоліки, всі порушення, які були встановлені під час перевірки, за 10 днів не буде усунуто, передається заява до суду і припиняється робота даного підприємства за рішенням суду. Нагадаємо, 1 липня у позаміському закладі відпочинку «Салют», що розташований на Коблевському узбережжі, отруїлись 40 дітей. Діти приїхали на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Донецької області. 16 дітей того ж дня госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні. 5 липня дітей виписали, вони відправились додому. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві подружжя фермерів у селі Висунськ Березнегуватського району Миколаївської області. У ході слідчо-оперативних заходів були отримані докази причетності до вчинення вказаного злочину місцевого мешканця, який працював на підприємстві вбитих. За підтримки прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні подвійного вбивства з корисних мотивів та розбійного нападу. Санкція інкримінованих статей передбачає покарання аж до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Зловмисник у суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, 15 травня в селі Висунськ Березнегуватського району у своєму будинку місцевий житель знайшов тіла своїх батьків – 71-річного чоловіка і його 64-річної дружини. Тоді слідчі відкрили кримінальну справу, умисне вбивство двох або більше осіб та розпочали розслідування. 11 липня із залученням спецпідрозділу «Корт» затримали 44-річного місцевого жителя, який раніше працював бухгалтером у загиблого фермера та в 2013 році був звільнений за махінації з грошима.
На Миколаївщині повторно зареєструвалися кандидатами у Верховну Раду шестеро мажоритарників. Чия каденція завершується? Кореспонденти Суспільного по черзі їх запитали, чи виконали депутати свої передвиборчі обіцянки. Кандидатам ставимо однакові запитання: три ваші досягнення за попередню каденцію та три основні положення програми, з якою йдуть до Верховної Ради. Олександр Жолобецький, депутат Верховної Ради 8-го скликання з 27 грудня 2014 року. Член фракції партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». За свою каденцію подав 61 законопроект, зробив 18 пропозицій до таблиць правок та здійснив 40 депутатських запитів. 6 разів виступав з місця, 4 з трибуни. Своїми досягненнями за каденцію називає... Ну, смотря в якому ракурсі смотреть, якщо брати законодавство, то, безусловно, воно було. Це в якому ракурсі дивитися. Якщо брати законодавство, я член комітету з фінансів та банківської діяльності, тому всі законопроекти були направлені в цьому секторі. Якщо брати конкретно, що зроблено для Миколаєва, я вважаю, що я досягнув дуже важливої для мене цілі. Це розпочата виплата вже півроку, виплачується заборгованість заробітної платні робітникам в минулому заводу 61 комунара. Сьогодні це Миколаївський суднобудівний завод. Це єдиний державний суднобудівний завод по всій Україні. І я вважаю досягненням те, що було залучено з державного бюджету близько 130 мільйонів гривень, які були витрачені саме на округ 129. Здебільшого це стосується в першу чергу це сфера житлово-комунального господарства. Медіаресурс «Словом і ділом» стверджує, що Олександр Жолобецький під час попередньої передвиборчої кампанії зробив 44 обіцянки, виконав 24. Переважна більшість виконаних обіцянок нардепа не стосується повноважень народного депутата, тому що здебільше його програми були про благоустрій, про відкриття дитячих майданчиків, про школи, про криші. Це не є повноваженням народного депутата. Але в його передвиборчій програмі він також говорив про відновлення освітлення в населеному пункті, населених пунктах Жовтневого району. Так, ця обіцянка була виконана 90%, але ми повертаємось до повноважень народного депутата. Це не є повноваженням народного депутата. Під час поточної передвиборчої кампанії Олександр Жолобецький частково повторює свою попередню програму. Я хочу виконати своє передвиборне обіцяння із 14-го року. Це все таки. Я хочу виконати свою передвиборчу обіцянку з 14-го року. Це все ж таки будівництво такого необхідного дитячого садка в мікрорайоні Варварівка. Я хочу обов'язково завершити процес, яким займаюся вже близько року. Це будівництво об'їзної дороги, яка дозволить, яка покращить екологічну складову нашого міста і взагалі вирішити частково транспортну проблему. Це все ж таки об'їзна дорога, яка буде простягатись приблизно від села Шевченкове. Це Херсонський напрямок. І через село Прибузьке вийде в районі Галицинове, що дозволить весь транзитний транспорт, який сьогодні йде через місто Миколаїв, пустити у об'їзд саме через ці населені пункти. Також обов'язково хочу, щоб вже в новому парламенті був прийнятий законопроект спільно з моїми колегами, який дозволить частину грошей, які сьогодні йдуть в адміністрацію морських портів України, щоб вони залишались на Миколаївщині і йшли на розвиток інфраструктури, зокрема на відновлення миколаївських доріг. Тобто сьогодні Олександр Жолобецький теж балотується в народні депутати по 129 округу, як і минулого разу. Ми аналізували його передвиборчу програму цього року. І так, деякі є пункти, які обіцяє Олександр Жолобецький, не входять до повноважень народного депутата. Чому це так? Це потрібно запитати в самого Жолобецького, але сьогодні ми все, що ми можемо, то це тільки аналізувати його минулі програми і програму, з якою він балотується сьогодні. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Перші результати роботи над проєктом «Історія Миколаївської області 60-70-х років 20-го століття» у кіно та фотодокументах презентували у Державному архіві Миколаївської області. Сергій Незнаюк – студент. Навчається на історичному факультеті Чорноморського національного університету. Говорить, на презентацію прийшов через професійну цікавість. Для мене, як студента-історика, взагалі надзвичайно цікавою є можливість не тільки прочитати про подію, а ще й побачити, по можливості почути про цю подію, тому що все-таки
збереження певним чином фондів, можливість дізнатися про історію рідного краю не тільки із книг, а й побачивши, ставши при цьому майже прямим свідком цих подій, це надзвичайно цікаво. У Державному архіві Миколаївської області переробили у цифровий формат фото, аудіо та відеоматеріали, зроблені у Миколаєві в 60-70-ті роки 20-го століття. Марія Леонтівна створила парфуми і одеколон, Шахерезада, Весняне, Важні маяка та інші. Велику роль відіграє центральна лабораторія. Науковий аналіз сировини напівфабрикатів і готової продукції забезпечує високу якість виробів комбінату. Сергій Незнаюк каже, після оцифрування кадри не втратили автентичність зображуваної епохи. Неможливо взагалі працювати з документом, якщо ти думаєш, це копія. Все-таки зберігаються особливості почерку, особливості, наприклад, того ж самого паперу. Це надзвичайно цікаво. У разі з плівкою, це все-таки плівка. Якщо її оцифрувати, я думаю, нічого жахливого з цього не буде. Звісно, з часом плівка своє відживе, але поки є така можливість, її треба зберігати. Розпочали працювати над проєктом 20 травня. Процес відбувається у кілька етапів. Відбираються плівки. Вони промотуються, промиваються, розриви склеюються, затираються шероховатості, потім наматується ця плівка на спеціальний барабан і безпосередньо йде запис. З фотодокументами негативи, вони на плівки, кожний негатив береться в руки, протирається з двох боків, вкладається в спеціальний отвір на планшетках, які вставляються в спеціальну техніку, і відбувається сканування. Потім обробляється на комп'ютері, і також це вже готовий продукт. Державний архів Миколаївської області у травні 2019 року виграв грант від Українського культурного фонду, завдяки чому здійснюється цей проєкт. Загальний бюджет – 353 тисячі гривень. На сьогодні оцифровано більше 7 тисяч кадрів фотонегативів і понад 100 телесюжетів. Координує проєкт директорка архіву Лариса Левченко. Говорить, ці кадри варті того, щоб дати їм друге життя. Це все можна буде використовувати потім і в телепрограмах, і в історичних телепередачах, і у нас багато звернень було і з телерадіокомпанії, з інших наших, і міськвиконком нещодавно звернувся. Загалом співробітники архіву мають обробити понад 12 тисяч одиниць обліку фотонегативів і 30 годин кінозапису. Проєкт триватиме до 31 жовтня 2019 року. Володимир Степанов, Юлія Куткова. Новини на ЮА Миколаїв. Два дні італійського ренесансу. У миколаївському пабі відкрилась персональна фотовиставка Вадима Федорова. Найкраща фотографія – це та фотографія, яка знята так, що кожен вигадує свою історію сам. Тобто кожен бачить, якщо фотографія на щось схожа, кожен бачить свою історію. І чим більше людина бачить історії, тим цікавіша фотографія. Для Вадима Федорова це перша персональна фотовиставка. Світлини зроблені за два дні – 28 та 29 квітня цього року – на фото Рим та Ватикан. У 1978 році вдалося купити альбом з витворами епохи Відродження. Такий ось був альбом, і в ньому були фотографії скульптур, створених видатними італійськими митцями. І було дуже цікаво їх подивитись, оскільки я був впевнений, що я цього ніколи в житті не побачу. Я не міг про це навіть подумати. І я вам скажу, що цей альбом дуже сильно відрізняється від того, що є насправді. І бачити те, що ти бачив у дитинстві, наприклад, ті самі скульптури, ті ж фонтани, бачити їх вживу, це просто було. Я не міг не зупинитись і не зробити їх по-своєму. На виставці представлено 48 світлин. Зображені переважно архітектурні пейзажі. Рим, він показаний не парадним таким, знаєте, таким яскравим, а він такий атмосферний, він маленькі вулички, величні споруди, але вони всі показані через призму суб'єктивності і через призму такої простоти.
На захід прийшли і колеги Вадима Федорова. Андрій Шведов – фотограф. Розповідає про враження від світлин. Життя таке, яке воно є. Яке воно є у Європі, як живуть люди, які у них думки, який у них ритм, яка там погода, настрій. Виставка триватиме 3 тижні. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.